Артроз, шлунково-кишкові розлади, глибокі депресії та навіть параліч – це лише частина болячок, які ефективно лікує іпотерапія. Оздоровчу методику, що якісно доповнює традиційну медицину, нині активно пропагують у Кропивницькому. В місцевому кінному клубі зі скакунами займаються діти з інвалідністю. На процедури до коней батьки проводять їх щотижня. Дітлахи сповнені ентузіазму, адже для декого іпотерапія – це остання надія на одужання. Чи покращує Лися самопочуття малечі після верхової їзди, з'ясовував Володимир Іванченко. Цю кобилу звати Мілка. Вона мешкає в клубі любителів коней та зажила тут слави народної цілительки. Тварина легко ладнає з людьми та відчуває, що в них болить. На заняття з іпотерапії до Мілки приїжджають з усієї України. Адже вже поставила на ноги не один десяток хворих, пишаються інструктори. У нас дівчинка була Анюта, вона і ходить зараз уже довгий час. Вона їздила на колясочці, а зараз вона вже своїми ножками ходить, приходить, розмовляє. Сама спригує з конячки. Іпотерапія – нова течія в медицині. Регулярні заняття з кіньми лікують травми опорно-рухової системи, покращують кровообіг, підвищують імунітет та допомагають боротися зі стресом, пояснює Дмитро. Чоловік відкрив кінний клуб у Кропивницькому 3 роки тому, перетворивши його з часом у реабілітаційний зооцентр. Нині в ньому 5 породистих скакунів, а ще осел, козенята, ягнята, кошенята і цуцики. Для тварин створили гарні умови, адже щоб коні допомагали людям, вони й самі повинні бути повністю здорові. Коняка повинна бути анатомічно правильно складена, без шкідливих звичок, і ще має бути правильно розходжена. Тільки тоді ми отримуємо той ефект, ту імпульсацію, ту енергетику, яка потрібна для занять іпотерапією. Для кожної дитини інструктори складають індивідуальну оздоровчу програму, що включає спілкування з кіньми, верхову їзду та гімнастичні вправи верхи на скакунах. З Мілкою маленька Злата потоваришувала рік тому, коли вперше прийшла на заняття з іпотерапії. Від народження лікарі поставили дівчинці діагноз ДЦП. Масажі та оздоровча фізкультура дитині мало допомагали, розповідає мама Злати. А от після контакту з кіньми донька почувається набагато краще. Покращується координація рухів, покращується сприйняття навколишнього. І психоемоційний стан. Чесно, для мене трохи загадка, як воно працює, але воно дійсно працює, тому що ти, коли сидиш на коні, ти відчуваєш всі його рухи. Тобто, дуже класно. Заняття для дітей з інвалідністю в центрі безкоштовні. Відвідує їх малеча з аутизмом, синдромом Дауна, дітлахи, які мають сліпоту та дефекти розвитку. Основна така ціль наша була сьогодні – це і заняття з іпотерапії, і соціалізація дітей. Ми розраховуємо, що після занять в цьому центрі і спілкувань дітей таких загальних покращиться і загальний фізичний стан, і психоемоційний стан дітей. Одне заняття з іпотерапії триває півгодини. За словами інструкторів, хоча б 2 заняття з кіньми на тиждень уже матимуть лікувальний ефект. Покращується настрій, поліпшується самопочуття, заспокоюються нерви. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».